дня, шановні учасники змагань та гості спортивного свята! Щиро вітаємо вас з початком фінальних змагань обласних сільських спортивних ігор Вінниччини 2017 року! Наше свято здоров'я, сили та бадьорості проходить під патронатом голови Вінницької обласної державної адміністрації Валерія Вікторовича Короля. Ось і прийшов час проведення фінальної частини змагань серед сільських, селищних, територіальних громад. Радує те, що якраз Вінниччина започаткувала ці змагання ще в 1999 році. Всі вагалися, чи вдало ми проведемо ці змагання. І хочу сказати, що завдяки нашій ініціативі такі змагання проводяться вже кожен рік на теренах України. І ми, як завжди, є правофланговими. Позаминулому році Северинівська територіальна громада зайняла перше місце в Україні. В минулому році Северинівська територіальна громада зайняла перше місце в області. Я впевнений, що і цьогорічні змагання будуть проходити надзвичайно продуктивно. І продуктивно в тому плані, що кожен колектив, який приїхав в територіальні громади, буде сповна віддаватися для того, щоб були хороші спортивні результати. Дуже важливо і те, що сьогодні, об'єднавши зусилля, вперше ці змагання проходять під патронатом голови обласної державної адміністрації Валерія Вікторовича Коровія, який є активним прихильником здорового способу життя, сам і нині займається спортом і підтримує спорт у всіх його вимірах, і масовий спорт, і великий спорт. Тому сьогоднішній старт змагань – це підведення підсумків спортивного року територіальних громад і початком нових змагань, які пройдуть взимку, весною, і будемо готуватися до наступних стартів. Дозвольте представити членів організаційного комітету та почесних гостей нашого спортивного свята. Заступник голови Вінницької обласної ради Михайло Кременюк. Мені сьогодні, як заступнику обласної ради, дуже приємно бути присутнім саме на сільських спортивних іграх. Це є перспектива для саме селян, тому що вони можуть позмагатися у різних видах спорту, спробувати свої сили з іншими сільськими клубами. І це є розвиток нашої держави. Хочу побажати усім спортсменам сьогодні перемог, щоб вони після змагань здобули нові результати, розряди і, можливо, з часом і стали кандидатами в майстри спорту і захищали нашу державу навіть за кордон. Голова Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України Олександр Мендусь. Змагання серед сільських територіальних громад – це обласний фінал всеукраїнських сільських спортивних ігор. А цим змаганням передували змагання в районах. Це обласний фінал і фінальні змагання всеукраїнських ігор на краще спортивне село. Вони відбудуться в Ворохті 23-25 вересня цього року. Тому це якраз є відбірковий етап, де сформується краще спортивне село Вінниччини, і вони будуть представляти Вінниччину на всеукраїнських фінальних змаганнях. Я думаю, що Вінниччина, як ніхто, організовано і масово проводить ці змагання, тому що тут є дуже гарні
серйозні традиції по розвитку спорту в сільських територіальних громадах. Головний вимір цих змагань – це масовість. Радує те, що змагання, які ми проводимо, це вже як фінальна частина після проведення фінальних районних змагань. І сьогодні приїхало 24 районних команди, команди з 24 районів. Це кращі територіальні громади, які вже мають спортивну славу, традиції і користуються шаною і повагою в районах. Для нас дуже приємно, що і ветерани спорту якраз беруть участь в сьогоднішніх змаганнях. Ми зможемо сьогодні подякувати їм за роботу. Якраз виповнюється 67 років з дня народження спортивного товариства «Колос», яке знову ж таки в нас, в Березівці Чернівецького району народилося товариство. І я впевнений в тому, що успішно виступить і наша команда в фінальній частині на державному рівні. Ваші щирі оплески! Спорт на селі, він має свої особливості, має свій позитив і має свій попит, тому що люди, як би там не було, спорт має стати складовою соціального розвитку села. І ця складова, не дивлячись на всі фінансові, там, організаційні труднощі, вона зараз підтримується самими жителями. Поки що на аматорському рівні, поки відбувається децентралізація, поки багато чого там напрацьовується нормативної бази. На сьогоднішній день поки що так. На слідуючий рік, напевно, що ми будемо свідками проведення всеукраїнських фінальних змагань серед об'єднаних територіальних громад. Тобто отака еволюція. Але в якому форматі воно буде в майбутньому, ми ще побачимо. Але сьогодні це чудове спортивне свято аматорського сільського спорту. Ваші оплески кращим спортсменам області! Бути кращим спортивним селом області – це досить почесне звання. От, і тут, як кажуть, є значна конкуренція. Тож побажаємо всім реалізувати свої можливості на цей день. Кожному з вас хочу побажати мирного неба, здоров'я, ну і, звичайно, у сьогоднішніх іграх тільки перемоги. Ліна моя, люблю тебе, люблю гарячому серпні та в холодному лютому, разом з прославними та забутими, з усіма болючими втратами та гучними здобутками. Люблю за того, кого можу назвати братом, і за того, хто вже цих слів ніколи не зможе сказати. Для нас усіх ти спільна велика мати, або просто мама. Мама! Україну моя, серед тисяч дорі. Я хочу побажати, перш за все, всім нашим колосовцям, всім тим, хто сповідує здоровий спосіб життя, віри в день завтрашній, здоров'я, добра, оптимізму і всіх земних благ і гараздів.
Я впевнений, що ті негаразди, які ми маємо сьогодні на Сході, це тимчасові проблеми. Ми обов'язково подолаємо, тому що наш український народ надзвичайно сильний, потужний. І ми мусимо все робити для того, щоб об'єднати Україну, яка прагнула до самостійності, демократичного свого розвитку, правової суверенної держави. Хотів би сьогодні побажати всім учасникам реалізувати свої спортивні амбіції, бути дружніми. Завжди ця енергія дружби, взаємоповаги, підтримки завжди була присутня на цих наших майданчиках, на цьому місці. І, як кажуть, олімпійський принцип «хай переможе сильніший» завжди має бути присутній в кожному змаганні.